Це з цього сміття тут не має бути. Хлопці, обливали цього кірну, що тут не було. ЛГБТ – це їх пара. Адреса Пушкіна. Ніякої пропаганди. Я хочу. У Вінниці пропаганди ЛГБТ не буде. Цього сміття. Все, хлопці. Вийшли звідси. Та мені пур. Послайте, послайте. Ти мене вдома, ти почув! Ти почув! Моя країна. Це не твоя країна. Я українець. Я українець. Хохол, ти поняв, хто ти? Хохол. Щоб я тебе тут не бачив, поняв, хохол? Я знаю, будеш тебе шукати. Ти поняв, хохол? Я українець. Хохол, ти? Я українець. Ти хохол, який виступав за Жириновська, ти поняв? Я українець. Я не п'ю. Спокойно, ти чув мене? Ти не український. Ти хохол, який виступав за Жириновську. Я українець. Ти хохол, поняв? Ти кацап і хохол. Все. Я українець, а ти хто не знає. Я тебе не шукати, бо ти кухлін. Все. Слава Україні! Тобі не п'ять, Ілля, мій. Не п'ять.